Я, Глазиріна Ірина Андріївна, розшукую бійця 54-ї бригади, мого батька, Конюшенка Андрія Васильовича, який зник з 19 на 20 жовтня 22-го року. Вже рік, як я про нього нічого не знаю. 25 жовтня 22-го року в першій половині дня до моєї мами подзвонив чоловік, який представився замполітом. На превеликий жаль, моя мама не запам'ятала ані прізвища, ані ім'я цієї людини. Він в усній формі повідомив про те, що мій батько зник в ніч з 19 на 20 жовтня 22-го року. І що за ці 6 днів, що минули, він не знає, що з ним сталося. Запитував напряму, чи не зв'язувався він з нами зі своєю сім'єю. І сказав, якщо в нього з'явиться хоч якась інформація, він обов'язково нам повідомить. Але ця розмова наша з ним була єдина. Ми йому неоднократно телефонували, але телефон у нього постійно вимкнений. Я звернулася до місцевої поліції, де в мене прийняли заяву про зникнення мого батька. Там на місці у мене взяли зразок ДНК. Потім цю всю справу передали до воєнної прокуратури міста Бахмут. Потім я їздила в місто Харків до військкомату, де призивався мій батько. Заздалегідь проконсультувалася з юристом на гарячій лінії. На превеликий жаль, мене там зустріли не дуже, так скажімо, люб'язно. Спочатку там взагалі сказали, що не знають мого батька, що він в них не призивався. Потім виявилося, що все ж таки призивався. Мені на сьогоднішній день не видали письмового сповіщення про те, що батько мене безвісти пропавший. Неодноразово я зверталася до воєнкома, капітана Лаптія, але він відмовився мені надавати будь-які документи, те саме письмове сповіщення. Сказав розбиратися з військовою частиною. Я дзвонила на гарячу лінію Міноборони, де залишила скаргу на військову частину про те, що не надали ані письмового сповіщення, ані будь-якої іншої інформації про мого батька. На гарячій лінії мені сказали, що протягом місяця мені повинна прийти відповідь з заказним листом. Але нічого мені так і не прийшло, тому я подзвонила ще раз, де в мене знову взяли скаргу. Також я зверталася на гарячу лінію до уповноваженого зі зниклих безвісти. Там прийняли у мене заяву, але там у мене попросили додати письмове сповіщення, яке мені так і не надали. За весь час до мене один раз подзвонив наприкінці весни оперуповноважений Микита, прізвище не пам'ятаю, з міста Бахмут. Він сказав, що саме він займається справою мого батька, і що в нього для мене немає ніякої інформації. Йому я теж телефонувала, телефон постійно поза зоною. Я сама дзвонила в базу ДНК, це було початок весни 23-го року. Там підтвердили, що моє ДНК в базі є, і якщо буде співпадіння, зі мною обов'язково зв'яжуться. Олексію Майстренко, де мій батько? Його вдома чекають його рідні, його маленькі онуки. Чому ми, рідні, протягом року не отримуємо на нього жодних виплат? Чому нам не кажуть, де він? Час іде, жодних відповідей немає.